Отож, вітання із містечка Коваль, що на Волині. А Волинь вам, друзі, це не шуточки. Це і Україна. Приємно тут побувати. Такого свіжого липневого ранку. По дорозі до Світязя. Там, де я ще не був. Так що подорожуємо надалі, побачимо захоплюючі пригоди. Як і завжди, з Пашем. На все добре. Thank you.
Це є Білорусь, що я не побував на зібранні. Власне, тут бувати. Це перший раз в житті в сусідній країні. Слава Богу за такі можливості. Це є липень 2015. Залізничний вокзал у Бресті. Тут все гарно, акуратно і по-сучасному. Та що таке? Залізничний вокзал у Бресті.